На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 6 травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надії Ніплюхіна. Вітаю вас, далі коротко про головне. 12-й всеукраїнський відкритий фольклорний фестиваль «Писанка» відбувся у столиці Покуття. Книга добра в Коломиї. У Коломийському ліцеї імені Грушевського провели військово-патріотичні заходи. Про це та інше – детальніше у випуску. Писанка в Коломиї. 12-й всеукраїнський відкритий фольклорний фестиваль відбувся у столиці Покуття. Його провели у рамках 4-го міжнародного фестивалю «Карпатський простір». У програмі виступи багатьох колективів із різних куточків України. Та вітання гостей! Фестиваль «Писанка» збирає на одній сцені багато колективів фольклорної творчості. Окрім цього, відбуваються круглі столи, майстер-класи, виставки. Усе для того, щоб об'єднати талановитих людей у столиці Покуття та подарувати свято містянам і гостям Коломиї. Цього року Коломия має честь вже в 12-те зустрічати учасників, гостей фестивалю «Писанка». Саме в нашому місті, де знаходиться єдиний музей писанкового розпису, де знаходяться скарби наших древніх магічних знаків, розписаних на писанках, збираються після Великодних свят з цілої України гості, щоб ще раз вшанувати і велич Великодних свят, щоб віддати шану цій легендарній нашій писанці і, звичайно, відродити старі наші веснянки, гаївки, традиції, які віддавна панували в українському народі. До Коломиї на фестиваль «Писанка» приїхали гості із різних куточків України. Тут, у столиці Покуття, кожен міг знайти для себе щось особливе. Щороку все більше талановитих людей приїжджає сюди, аби відчути нашу автентичність і традиції. Тішуся, що фестиваль, який спочатку був міським, став всеукраїнським. І дуже важливо, коли справді в нас, в нашій рідній Коломиї, відбуваються і майстер-класи, і різні дійства, які пропагують українське народне мистецтво, писанкарство, як один з справді наших самобутніх видів української народної культури. І приїжджають сюди вже понад 10 років поспіль не тільки представники з різних районів Івано-Франківщини, але й різних областей України і за кордону. Я, як представник управління культури національності релігії в адміністрації, хотів би сказати, що дуже дякую коломиянам за таку чудову ініціативу, за таку добру традицію, яку ми розвиваємо вже роками. Вона має жити вічно. Почесний гість фестивалю – міністр культури України Євген Нищук. Він каже, завжди підтримує такі мистецькі заходи. Тим паче із нашим містом його пов'язує чимало. В великодні дні, коли оживає не тільки природа, а й людська душа, я дуже радий, що і Міністерство культури в тому числі змогло підтримати фестиваль писанки, з якою асоціюють цей самобутній Покутський край і, власне, саму Коломию. Сьогодні тут буде чимало гостей з різних міст України і гостей з-за кордону, оскільки цими днями в рамках Карпатського простору біля 20 країн світу представляють своє мистецтво в різних напрямках і в Івано-Франківщині, і в Івано-Франківську, і завітають до Коломиї, то я думаю, що це дасть можливість показати, наскільки це самобутнє містечко, наскільки це гостинне містечко. І я думаю, це гарна презентація і розголос для того, щоб сюди приїздили, щоб це місто розвивалося і інфраструктурно, зокрема, і про нього знали не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Надія Ніплюхіна, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Дякую.
добра в Коломиї. Книга добра – це міжнародний соціальний проект, збірка розповідей про добрі справи. Його мета – віднайти і поширити унікальні історії про доброчинні справи. Чергово презентувати її в нашому місті приїхав міністр закордонних справ Павло Клімкін та керівник проекту Василь Вишиванюк. Міжнародний соціальний проект «Книга добра» проводиться із благословення кардинала, верховного архієпископа Любомира Гузара та за підтримки міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Здійснюється у співпраці із Центром української культури в Талліні. А керівником проекту є почесний консул Угорщини у Івано-Франківську та області Василь Вишиванюк. Коломия от сьогодні вирішила зробити такий більший захід і охопити всі школи. Це мерія міста і асоціація учасників ОТО. Вони вирішили, що давайте ми зробимо загально всім, щоб не було, що виборочно. Але крім того, що книга добра, це ж в рамках проекту фестивалю «Карпатський простір» і також фестивалю писанки, це все разом. Ну, воно так поширюється, збільшується і хочеться би максимально людей більше знало це і більше приїжджало до нас, бо тільки дякуючи фестивалям і таким речам ми популяризуємо свій рідний край і показуємо, що у нас тут теж гарно, у нас є куди приїхати, на що подивитися. Книга добра треба так само дати шанс дітям, можливість побувати за межами нашої країни, також подивитися, щоб вони в чомусь хорошого щось побачили і нового приїхали сюди, і своїх батьків, бо саме краще дорослі кого можуть послухати? Тільки дітей. І через, кажуть, діти їх підштовхують до чогось доброго, до чого хорошого. Треба робити добро. Зла хватає. Участь у створенні книги добра взяли більше 500 тисяч дітей та дорослих. Переможці проекту відпочивають і оздоровлюються за кордоном. Це діти учасників АТО, обдаровані хлопці і дівчата. Поспілкуватися із ними та вчергове презентувати проект приїхав міністр закордонних справ Павло Клімкін. Дуже радий спостерігати, як це розвивається. Насправді без нас. Ми ж не є частина проекту. Проект – це діти, які кожен для себе визначає, а що для нього є добро. І це таке дуже практична штука, дуже особиста емоційна історія. А ми тільки насправді допомагаємо. І весь сенс того, що вони роблять книгу добра, не в тому, щоб зробити з цього піар і комусь передати, а в тому, щоб зібрати разом тих, у кожного з яких є одна історія. Може, через те, що вони збираються, у кожного з них з'явиться дві історії, три історії. І вони зможуть робити добро. Оскільки добро – це ж не така теоретична штука. Добро – воно або ти його робиш, або не робиш, як Любомир Гузар казав. Ти роби добро, а потім ми подивимось, чи воно буде, чи не буде. І от в цьому для мене сенс цього проєкту. Я знаю, що Коломия, вона завжди була фантастично активна. Тобто проєкт пішов по країні, але є все ж таки от такі, ну як, не знаю, як платформи насправді. От тут в Коломиї є особлива платформа, де дітки, вони дуже різні. Хтось робить щось для своєї бабулі, хтось там рятує когось з тварин. Але врешті-решт це дуже класна штука. І я вважаю, що воно має йти далі. Унікальне видання створене на черпаному папері, який виготовили із бавовни і трав, зібраних у тих регіонах, звідки надійшли історії та малюнки про добро. На кожну сторінку було підібране інше кліше, ретельно виведене каліграфічним почерком. Дерев'яно-шкіряна палітурка книги зроблена зі 150-річних колотих дощок, шитих стародавнім способом. Загалом є 100 унікальних екземплярів книги, які даруються визначним особистостям планети. У Коломийському ліцеї імені Грушевського провели військово-патріотичні заходи. Участь у такому дійстві взяли не тільки учні, а й гості із Одеси. Вшанували учасники заходу три події. Детальніше у сюжеті Ангеліни Семенюк. Василь Діченко, капітан другого рангу, кандидат педагогічних наук, доцент. Завітав в Коломию з мальовничої Одеси. Ділиться, що місто вражає його не тільки своєю красою, а ще й історією. Приїхав розповісти старшокласникам Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського про три визначні події, з якими безпосередньо пов'язані Коломия та Одеса. Запросили в Коломию в зв'язку з тим, що Коломия має безпосереднє відношення до морської слави України. Справа в тому, що рівно 100 років тому населення Коломиї, Гуцульщина, і створений перший тут гуцульський полк морської піхоти під командуванням командира дивізії морської піхоти Михайла Івановича Білинського відзначила перше в світі святкування Дня українського моря. В зв'язку з тим, що 101 рік тому
було над усіма бойовими кораблями Чорноморського флоту, над усіма військовими частинами Чорноморського флоту піднято державний прапор Української Народної Республіки. Ми прибуваємо зараз в гімназії імені Грушевського, а в цій гімназії навчався видатний українець, майбутній адмірал Цісарсько-Королівського військово-морського флоту Австро-Угорської імперії Ярослав Окуневський. А ще ми відзначаємо 150 днів з полону наших військових моряків у Московській Федерації. Директор ліцею Володимир Ткачук ділиться, що для його колективу випала велика честь приймати поважних гостей. Каже, таким способом учні більше дізнаються про історію не тільки своєї країни, а й свого навчального закладу. Ви знаєте, ми почали вшанування в понеділок, 29 квітня. Тому що саме 29 квітня – це є той день, коли уже 100 років тому саме в Коломиї був сформований перший підрозділ морського флоту. Але в стінах нашого навчального закладу це є актуальніше пов'язано через те, що у нас вчився учень, випускник Коломийської гімназії Ярослав Окуневський, який був адміралом Австро-Угорської імперії. Тобто, здається, що Коломия вроді не морське містечко і море від нас далеко, але представник саме нашої місцевості, наш випускник, був тією людиною, яка закладала основи, яка керувала флотом Австро-Угорщини. Були присутні на заході й громадські діячі. Геннадій Романюк – один із ініціаторів зустрічі із представниками Одеської морської академії. Каже, що в такий нелегкий для України час актуально організовувати такі зустрічі. Ну, коломияни мають давні традиції спілкування з представниками військово-морських сил України. Якщо раніше, до 13-го року, ми більше спілкувалися з Севастополем, з Кримом, то сьогодні, на жаль, так сталося, що приходиться переорієнтовуватись, і ми більше працюємо з Одесою, тому що це нова наша морська столиця. І стараємось не втрачати зв'язки, особливо цей такий важкий для України час. Ангеліна Семенюк, Андрій Гарашчук, події НТК. У Коломиї відбулася творча зустріч із письменницями Зіркою Мензатюк та Іриною Ралко. Письменниці пишуть дитячу і підліткову прозу, тому на зустріч у музей писанкового розпису завітали юні поціновувачі творчості. Вони не лише обговорили із письменницями уже видані твори, а й дізналися про нові книги. Зірка Мензатюк – авторка 33 книжок для дітей і юнацтва. Її творчість добре знайома школярам, адже нещодавно книгу «Таємниці козацької шаблі» Зірки Мензатюк ввели у обов'язкову навчальну програму п'ятикласників. У Коломию письменниця завітала з презентацією нової літературної роботи. Це повість «Дике літо в Криму», продовження «Таємниці козацької шаблі». Авторка розповідає, це пригодницька проза, та з книги читачі дізнаються про трагічну історію кримсько-татарського народу. Це мандрівка в Крим. Це Крим, який ми любимо, Крим, який, в якому живе братній нам народ, кримсько-татарський народ. Ми дуже мало знаємо про кримських татарів. У нас багато лишилося міфів, які дуже сильно підживлювали в радянський час. І це, розумієте, педалювалося те, що кримські татари – наші вороги. Ми знаємо, що під Берестечком були кримські татари, і от вони там відступили, і тому сталася трагедія. А про те, що і під Жовтими водами, і під Корсуном, і врешті у всіх переможних битвах – Богдана Хмельницького також брали участь кримські татари. Ми от якось про це й не знаємо. І ми не знаємо ще багато інших таких сторінок спільних, коли ми були разом і ми разом перемагали. І врешті це наші співвітчизники. Щоб ця тема не видалась занадто серйозною для школярів, авторка подала її у пригодницькій формі як детектив і квест. Це пошук кримсько-татарської реліквії срібного пояса, який заховали, коли кримських татарів вивозили з Криму. І от мої герої намагаються його знайти. І це відпочинок в наметах, різні пастки, там різні пригоди, небезпеки, дружба, ворожування і так далі. Окрім Зірки Мензатюк, на творчу зустріч із Києва приїхала Ірина Борисюк, більш відома під псевдонімом Ірина Ралко. Вона – кандидат філологічних наук, доцент кафедри літературознавства Києво-Могилянської академії. А ще Ірина Ралко – завідувачка відділу публіцистики підліткового журналу «Однокласник». Коломийських читців знайомить із збіркою оповідань «Перше побачення», куди і увійшов її твір.
Із цим оповіданням, яке в збірці «Перше побачення», взагалі дуже цікава історія вийшла, тому що це починалося із літературної гри, і перша частина цього оповідання вже була опублікована в 13-му році у журналі «Однокласник». Потім я його дописала, і воно так увійшло в збірку. В цій книжці представлено багато різних варіантів, якими можуть бути побачення вдалі, невдалі, побачення подвійні, побачення один на один, побачення з котами, тобто абсолютно різні варіанти. На зустрічі з письменницями спілкувались вихованці Коломийського ліцею номер 8. Також обговорювали дитячу та підліткову прозу майбутні філологи, студенти Коломийського навчально-наукового інституту. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сейво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.